Протягом всієї історії людства швидкість розвитку різних його частин різко відрізнялася. Якщо новий світ так і не вийшов з неоліту, Австралія з палеоліту, то спочатку нечисленні предки сучасних китайців, індоєвропейців і афразійців створили майже всі цивілізації давнини. Однак у найбільш впливової до 21 століття з цих гілок індоєвропейської досить заплутана історія. Вчені досі сперечаються, де, коли і як сформувалися індоєвропейці. Ви на каналі «Історична ретроспектива» і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. В останні десятиліття, в основному завдяки аналізу ДНК, стало ясно, що перед завоюванням Індії та Західної Європи індоєвропейці проживали на території ямної культури. В степах поблизу Чорного моря і Каспію – на території України. Приблизно в 3300 році до нашої ери вони вторглися в прилеглі до них із заходу області Європи, до Атлантики, створивши культуру шнурової кераміки, а також у степи сучасної Хакасії, де виникла афанасіївська культура. Але те, що найдавніші індоєвропейці були явниками, відповідало лише на частину питань про їхнє походження. Виникло інше питання – з кого і як утворилися самі явники, перші винахідники возів з колесами, скотарі з мотижним землеробством і бронзовою металургією. Особливу складність у питання внесла найвища для тієї епохи мобільність ранніх індоєвропейців. В їх курганах археологи знаходили скелети зі слідами ДНК з величезної кількості регіонів – від Сибіру і Анатолії до Загросу і Закавказя. Правда, питома вага генів з цих регіонів різко відрізняється. Автори нової наукової роботи, опублікованої в журналі Nature, проаналізували ДНК 435 осіб тієї епохи, щоб розібратися в походженні ямної культури. Вдалося виявити основні групи їхніх предків і питому вагу цих груп. У зв'язку з цим вчені вважають, що з'ясували, в якій саме групі і коли насправді виникла індоєвропейська спільнота. Приблизно 80% генів всіх ямників вивели з груп, що жили за 4-5 тисяч років до нашої ери в районі від Нижньої Волги до Кавказу. Близько 4000 року до нашої ери частина з них мігрувала до Дніпра, де змішалася з місцевими мисливцями-збирачами, утворивши середньостогівську культуру. Автори дослідження вважають, саме це злиття біля Дніпра – точкою формування предків ямної культури в цілому. Судячи з усього, так сталося тому, що при подальшій експансії ямників в ДНК виявлених скелетів майже немає слідів змішування з місцевими жителями. В той час, як в районі середньостоївської культури сліди такого змішування є. Вчені відзначили, що на початку періоду 3650 і 3350 років до нашої ери численність ямників була невеликою – всього кілька тисяч чоловік. Слідом за цим у цій спільноті стався вибуховий демографічний рост. До 3300 року до нашої ери їх було приблизно на порядок більше, ніж до попередніх років. Відразу після 3300 року до нашої ери вони поширилися на територію сучасної Хакасії та Західної Європи, а також у Малу Азію. Вчені припустили, що ця швидка експансія стала результатом якихось технологічних або культурних інновацій, що виникли в середньостоївській культурі незадовго до 3300 року до нашої ери. Група Нижньої Волги, Кавказу, залишила свій генетичний слід як у Закавказі до 4000 року до нашої ери, ймовірно, взявши участь у формуванні ядра майбутніх вірмен. Так і в Анатолії, де 10% генів хеттів походять саме від цієї групи. Автори нової статті припустили, що спільність носіїв прото-індо-анатолійської мови склалася в групі Нижньої Волги Кавказу десь між 4400 і 4000 роками до нашої ери. Виходить, індоєвропейське походження мають і хети, і ямники, але в генах хеттів слідів ядра ямників з району Дніпра мало. Нове дослідження, якщо його тези не будуть оскаржені більш пізніми знахідками, претендує на те, щоб поставити крапку в питанні про прабатьківщину класичних індоєвропейців, які влаштували експансію, що в кінцевому рахунку визначило вигляд сучасного людства. В той же час подальша історія індоєвропейців все ще залишає багато не зовсім ясних і заплутаних місць. Наприклад, індоіранська гілка індоєвропейців походить не безпосередньо від ямників, а від народів культури шнурової кераміки, що утворилася після вторгнення ямників до Західної Європи. З неї предки індоіранців довго мігрували назад на схід, звідки і потрапили до Ірану та Індії.